Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі смаколики для приматів. Юнати приготували для мавп смачні іграшки. А також сюрприз від яків. Одна з проблем усіх зоопарків світу полягає в тому, що тварини там сумують. Тож, члени гуртка юних біологів Миколаївського зоопарку час від часу розважають місцевих утриманців смачними поробками. Цього разу гостинці дісталися мешканцям відділу приматів. На цьому відео юні натуралісти зайняті важливою справою. Вони створюють смачні сюрпризи для своїх улюбленців – фруктові картини, солодкі головоломки тощо. А ось тут готуються вітамінні шашлички. Шашличок робимо із диньки, яблук. Беремо просто, втикаємо в диню палички, нанізуємо, типу шашличками, от я так зрозумів. Кого будемо угощати? Або самі спробуємо? Ні, я б, звісно, з радістю, але ми для обезьянок це робимо. Пляшки з фруктовою начинкою – це і ласощі, і завдання на кмітливість. Оскільки обезьянки живуть в замкнутому пространстве, им бывает скучно. Ну, вам бы тоже стало скучно, я уверен. И ради этого мы набиваем такие вот небольшие бутылки разной едой. Некоторые обезьянки умные, и они раскручивают и достают. Но некоторые не настолько умные, и они просто разрывают. Допустим, сиаманги. У них монархия, и один член забирает эту бутылку, не дает абсолютно никому и пытается сам разорвать. Но те же игрунки, маленькие обезьянки, они пытаются все вместе раскрутить эту бутылку и делят это все напополам. А ці дівчата створюють не смаколики, а плетуть гніздечко. Кому ж воно призначене? Мы делаем этим обезьянкам домики, чтобы они игрались. Некоторые мы так рассчитываем, что будут спать, как в том году. Ну, конечно, его ненадолго хватает, они его разрывают, но при этом... Чтобы было им не скучно, чтобы не сидели просто в уголку, а чем-то занимались. Ця плетена хатинка стане і іграшкою, і житлом для маленьких капуцинів. Вони лазять, люблять сладості. Ну, вони такі, як діти, маленькі, прикольні. Да, люблять балуватися, тому треба всячески розлікати їх. На допомогу юнатам прийшли скаути. У молоді вже був досвід проведення спільних акцій, тож і зараз разом працюють із задоволенням. Мы пришли поддержать наших друзей, юнатов, и помочь сделать вот такие небольшие поделочки, сладости для наших зверят, и чтобы они сладостями, с хорошим настроением таким нашим, покушали и хорошо провели время, мы вместе все. Я сначала намазал медом картинку, а потом семечками насыпал, потом яблоком, чтобы зверята кушали. Меня зовут Честина Мария, я скаут Николаева. И как только вот узнала об этой акции, решила тоже присоединиться, потому что животные живут в вольерах, возможно, тоже, как говорили, им бывает скучно, и тоже надо вводить им какое-то разнообразие, чтобы было интересней. У них как бы внутри дикая природа. Вот, и мы решили добавить немного красок, сладостей. До речі, наша знімальна група також не залишається осторонь, а бере найактивнішу участь у цьому захопливому процесі. Ми наповнювали ласощами пляшку-головоломку, плели гніздечко, а зараз долучаємось до створення наступного шедевру – смачної картини. Спочатку ми намазали згущенку і картонку. Далі потрібно взяти рисунок. Намазали, приклеїть його сюди.
Вот, мы приклеили, дальше нужно сгущенкой намазать само яблочко, чтобы на что-то можно будет приклеивать. Отже, ми починаємо нашу роботу і продовжуємо готувати смачні картини для наших улюбленців. Наша картина готова, і ми дуже сподіваємося на те, що обезьянкам вона подобається. Подібні показові заняття зі збагачення середовища за участю юнатів і навіть відвідувачів зоопарку проводяться тут періодично. Їх головна мета – урізноманітнити життя і побут місцевих мешканців, зокрема приматів. В основному все це сводиться к какой-то необычной задачі кормов, естественно, потому как у самая ну, основная цель животных, как правило, это раздобыть себе пищу. И если, допустим, обычное кормление, которое проводится у нас 4 раза в день, просто раздаются корма обезьянам, то вот периодически, чтобы они, так сказать, не скучали, мы делаем это в каких-то иных формах. Для всіх учасників цього заходу, і хто створює смаколики, і хто їх буде куштувати, він має неабияке значення. Это, в общем-то, конечно, очень важно для животных, потому что проблема вот занятости животных в зоопарках, она, в общем-то, присуща практически всем зоопаркам, в общем-то, всего мира. И все зоопарки в силу своих возможностей, в силу своих фантазий с этой проблемой борются. Обычные дети, ну, думают, кормят себе и кормят животных в зоопарке, а вот то, что это можно делать как-то необычно и даже с интересом, тем более обезьян, это для них, конечно, я вважаю, для них це дуже цікаво і захоплююче. Тож, коли смакота була готова, звірят не прийшлося довго умовляти покуштувати її. Мавпи доволі тямущі, тож швидко впорались із смачними головоломками. У Миколаївському зоологічному парку яки чи тибетські бики утримуються вже понад 40 років і завжди добре плодилися. Ще б пак, на їх батьківщині вони давно приручені. Це домашні животные. Вони обитають в горах Тибета і являються как бы крупним рогатим скотом, який содержиться в тих условиях. Этих животных используют и как вот наших домашних коров. От них получают и молоко, и мясо, и шерсть, и кожу, и так далее, и так далее. В общем, используются полностью. Кроме того, яки используются еще как вьючные животные. На них перевозят в горах большие грузы. Однак тут, у нас, певний час була проблема із розведенням цих високогірних корівок. Ніяк не вдавалося підібрати гарну пару. Та у 2013 році зоопарк отримав хорошу групу. І у вольєр до старої самиці Сасі підселили подружжя – Спартака і Сільву. За деякий час у них знайшлася теличка. Її назвали Сакура. А нещодавно Сакура, якій ледь виповнилось 1,5 роки, народила телятко, здивувавши усіх. Вот этот детеныш, которого мы сейчас с вами видим, это уже, ну, собственно говоря, от молодой самочки. Вот мы получили неожиданный такой сюрприз. Родился самец, родился симпатичный такой, с одной белой ножкой задней и со звездочкой во лбу. До речи, дикі яки завжди тільки чорні, а от домашні бувають різних мастей.
бывают и коричневой масти, и белой, и серой, и зонарной. Кроме этого, яки бывают рогатые, вот как у нас все яки представлены. Есть камолые яки. Камолы – это значит безрогие. Вот. У нас были и такие яки в экспозиции, демонстрировались. Но в настоящее время мы стремимся показать посетителям нашим животных такими, какие они вот бывают, встречаются в природе. Це маля здорове і енергійне. Як звичайна дитина, любить бігати і пустувати. Загалом, яки доволі миролюбні тварини. Але правила безпеки при спостереженні за ними досить актуальні. Если нарушить критическую дистанцию, то любое животное может повести себя непредсказуемо. Даже легкий взмах рогами может придавить руку или ногу посетителя к ограждению или к бетону, и тогда будет серьезная травма, а может быть даже и какие-то более серьезные последствия. Поэтому техника безопасности с крупными животными соблюдается постоянно. Дотримання правил безпеки з дикими тваринами – головна особливість догляду за ними. Ми к этим животным не заходим. Для того, щоб їх покормити или убрать, ми їх перегоняємо в свободне помещение, чистимо, убираємо, закладываємо в кормушки корма, вот, міняємо водичку, вот, і тоді вже перегоняємо животных в чисте помещение. К этим животным ніхто ніколи не заходить, навіть із обслуживающего персоналу. Харчуються ці тварини, як і всі інші в зоопарку, згідно затвердженого раціону. Основной корм для них – это трава сейчас, зеленая масса. В зимнее время – это сено, веточный корм. Кроме того, привозят нам и в разным животным по-разному приготавливают сочные корма. Это морковь, свекла, капуста, картофель, фрукты. Вот, кому-то молотые корма дают, кому-то в целом виде, вот, кому-то там еще как-то измельчают. И зернофураж. Это и овес, и отруби, вот, кукурузная крупа, вот такие корма. Це важливо пам'ятати, якщо хочете погодувати звірів. Многие приходят в зоопарк и говорят: ой, у вас животные голодные, мы накормим. Не надо их кормить. Вы бросаете корма на землю, в песок, куда угодно. И это потом попадает, этот песок вместе с этими кормами, в пищеварительный тракт с животным. Это тоже вредно, мы потом их лечим. Вот. Животные, согласно рациону, получают абсолютно все. Но, тем не менее, они, как маленькие дети, стоят, попрошайничают и просят какие-то вкусняшки. Тож приходьте до зоопарку помилуватися екзотичними тваринами. Для того, чтобы наблюдать за животными, я бы порекомендовала всем посетителям не приходить в зоопарк на полчаса. Сюда, чтобы прийти, нужно прийти на целый день. И нужно набраться терпения и долго наблюдать за животными. Групу тибетських биків, в тому числі і новонародженого, можна побачити у вольєрі зубробізонника Миколаївського зоопарку.